Добрий день, шановна Олена Юрівна. Ви в нас перший раз. Тому за нашою традицією спікери, які вперше, вони про себе розповідають. Вони презентують, де працюють, які наукові інтереси, які спогади. Я знаю, що ви з дуже такої поважної, цікавої, медикаментозної родини. Це дуже приємно відносно вашого батька, мати. Я співпрацювала з вашим, зустрічалася з вашим батьком. Це дуже приємно, що ви наслідниця якраз такої родини. І, будь ласка, розповісти про себе. Так, вітаю. Перш за все, Марина Миколаївна, дякую вам за запрошення, дуже приємно. Неочікувана саме презентація, чесно кажу, що не знала, що треба буде це робити, але добре. Добре, хто я є? Я Губська Олена Юріївна, зараз вже шостий рік, як, скажімо так, працюю, і шостий рік, як ми в першому національному медичному університеті, коли був сформований інститут післядипломної освіти, стали випускати, і працювати саме над підготовкою лікарів-інтернів та давати можливості щодо безперервної професійної освіти лікарів. Саме на базі Національного медичного університету, де я весь час, весь свій професійний медичний шлях і працювала. Це про те, де я зараз працюю. Кафедра в нас має таку дуже цікаву назву. Мені здається, що це найдовше знає з усіх кафедр, що існують в нашій країні, може і не лише. А кафедра зветься так: терапії інфекційних хвороб та дерматовенерології після дипломної освіти, а далі Національного медичного університету імені Богомольця. А тепер більше про себе вже. До того я працювала, як після закінчення вищого, мені пощастило залишитися на найстарішій кафедрі Національного медичного університету. Наслідно це була, як казали тоді, кафедра професора Бурчинського, який задавав і задав гастроентерологічну спрямованість діяльності нашого підрозділу. І тоді вже її очолював шановний професор Пірідері В'ячеслав Григорович, який продовжив справу професора Бурчинського, і він дійсно таких випустив таку плеяду, можна сказати, дуже гарних сучасних гастроентерологів, імена, які звучать зараз, є на слуху. І саме там я зробила свою першу дисертацію, вона була присвячена дослідженню функціонального стану печінки. Сьогодні ми будемо говорити про печінку і про медикаментозні ураження печінки. А після того докторська дисертація тут вже, дійсно, воно цікавіше, тому що тут навіть така історія була. Я була в декретній відпустці, В'ячеслав Григорович мені зателефонував і спитав: «Слушай, ти знаєш, що таке глютен?» Я тоді була у відпустці, дійсно, була далека там за ті три роки. І я сказала, чесно кажучи, і ні. Він сказав: «Ай-яй-яй-яй, позоріще, а я думав, тобі тему хорошу дай». Так само я і отримала тему, з якою зараз я, мабуть, найбільше відома, тобто з вивчення глютенчутливих захворювань, целіакії. І була створена українська спілка целіакії, яка я до сьогоднішнього дня є віце-президентом, я є науковим консультантом. Найбільша кількість моїх досліджень, дійсно, вона присвячена захворюванням тонкої кішки, це найцікавіше, найулюбленіше, і саме целіакії, спектру глютензалежних захворювань. Але є багато, велика кількість робіт і досліджень також зі функціонального стану печінки. Дякую, дуже цікаво. Ми познайомилися тепер з вами, і просимо вашу доповідь. Колеги, вітаю вас, і сьогодні я запрошена для того, щоб представити вам інформацію відносно токсичних та переважно, ми будемо говорити, медикаментозних уражень печінки. І почну з цитати Лімбітраго: практично нешкідливих ліків не існує або вони не діють. Чому ви думаєте, Лімбітраго сказав таке?
Ну і тут є інший приклад, інше звучання цієї ж думки, але вона така ж сама. А давайте подивимося одразу на групи на табличці, що представлені препаратів, які дають найбільшу частку побічних ефектів. Серед них на першому місці стоять протиінфекційні препарати, антибактеріальні переважно, препарати далі, що діють на опорно-руховий апарат, препарати, що діють на ЦНС, і препарати, що дуже цікаво, що діють на шлунково-кишковий тракт. А далі ми будемо дивитися більш детально на профілі і спектр дій у цих препаратів і що саме вони викликають з боку печінки. Ну, визначення. Що треба вважати токсичним або медикаментозним ураженням печінки? Я буду використовувати цю абревіатуру, вона буде фігурувати на моїх слайдах МІУП. А тобто медикаментозне індуковані ураження печінки, що є доступно, ну, таким дослівним перекладом drug-induced liver injury. Тобто те ж саме. Це різноманітна або різнорідна група клініко-морфологічних уражень печінки. Ви сьогодні подивитеся, наскільки вони різнорідні, що виникають на тлі гепатотоксичних впливу гепатотоксичних медикаментів та або речовин. І ураження печінки, що супроводжується певними змінами біохімічних показників, що супроводжується клінічною картиною або не супроводжується, але так чи інакше пов'язані клінічно із застосуванням медикаментів. І сьогодні ми будемо посилатися на три основні них документи, клінічні протоколи та гайдлайни. Ну, перед нами гайдлайн більш ранній, він датований 2014 роком. З діагностики та лікування ідіосинкастичних уражень печінки. Далі дуже цікавий гайдлайн, ну, він має таку умовну назву азіатський, який був запропонований у 2017 році. З діагностики та лікування також медикаментозно обумовлених уражень печінки. Ну і до нас вже дійшов більш пізній 2019 рік, запропонований такою основною спілкою, асоціацією європейської з вивчення печінки. Ну, і він дає вже такі чіткі гайдлайни з ведення медикаментозно обумовлених уражень печінки. Але я сьогодні буду посилатися на усі три документи для більш повної картини. Епідеміологія. Ну, вона перед вами представлена на слайді. Як ви бачите, що в загальній популяції, ну, здається, що і не таку високу кількість уражень ми маємо. Тобто від 1 на 100 тисяч до 20 на 100 тисяч випадків. А при цьому щорічна захворюваність, вона має такі коливання від 2,3 до 13,9 на, знову ж таки, 100 тисяч жителів в демографічних дослідженнях країн Європи. Сполучені Штати Америки свідчать про щорічну захворюваність на медикаментозно індуковані ураження печінки приблизно на рівні 3 на 100 тисяч жителів. Тобто воно співставно приблизно з тими даними, що дають нам інші країни. Але от дивіться, що Франція та Ірландія, вони представляють більш високі цифри, тобто 13,9 і до 19 на 100 тисяч. Китай, ну, відповідно до того гайдлайну інформації, що була представлена вище, вони вважають, що, ну, перш за все, гострі ураження печінки складають приблизно 20% усіх гострих ушкоджень печінки різної етіології. Тобто займають вже такі достатньо поважне місце. Ну і що також важливо до розуміння, те, що медикаментозно обумовлені, індуковані ураження печінки – це не лише медикаментозні гепатити і медикаментозні впливи. І зараз ми трошечки поговоримо, тому що ми з вами будемо розбирати все ж таки медикаментозні ураження, ну і подивимося на те, все ж таки, що на підставі яких впливів можуть вони формуватися також і не медикаментозно. Тобто це різні або будь-які хімічні молекули, біологічні агенти, препарати, і тут же посилання на азіатські гайдлайни, препарати традиційної китайської медицини. Це є дуже цікавим, тому що наші препарати нашої народної медицини, вони також можуть бути відповідальні за величезну кількість, ви знаєте, побічних несприятливих, побічних дій. А далі рослинні препарати, от про це я вже наперед вам сказала, і харчові добавки.
Основні групи інших гепатотоксичних речовин вони представлені промисловими отрутами, ну, серед яких на першому плані ми все пам'ятаємо, це з університетів, це з біохімії, клінічної біохімії, це 4-хлористий вуглець, які використовують, ну, наприклад, в експериментальних моделях, коли працюють і досліджують впливи на печінку і, ну, так скажемо, затравлюють лабораторну тварину, дуже часто використовують саме таку отруту. Наприклад, далі важкі метали. І ксенобіотики, до яких, ну, дійсно, ну, насичене наше життя цими речовинами, навколишнє середовище, цими пестицидами, гербіцидами, детергентами і таке інше, барвниками. На жаль, це так. І ще один підхід, який розподілює ці гепатотоксичні речовини на дві умовні групи, тобто професійні і побутові. Ну, повертаючись до попереднього слайду, де дійсно можуть бути тут отрути і токсини, сюди ж відносяться отруйні гриби, продукти харчування з токсичними консервантами, а при необережності використання хімікатів, інсектицидів, фунгіцидів і таке інше. Повертаємося, все ж таки фокусуємося на медикаментозних ураженнях. От перед вами одна з табличок, яка, ви бачите, велика кількість препаратів. Ми будемо бачити сьогодні різні препарати, різні таблиці, різні посилання на дослідження та авторів. І на першому плані, як ви бачите, стоїть парацетамол, ну а далі будь-які різні препарати. Далі от цікаво, що фігурують глюкокортикоїди, наприклад. І далі там написано і інші. Дійсно, їх величезна кількість. Частково ми сьогодні будемо їх торкатися. І серед них, я вже казала і на початку, що саме протимікробні антибактеріальні, перш за все, препарати. І не лише, а і противірусні також, тому що ширше все ж таки буде, вірніше говорити та називати їх як протимікробні, були визначені як найбільш поширені причини ураження печінки, ну, як бачите, на які припадає 45% випадків у наявних досліджень. Серед них які? Ті, що дійсно є препаратами першої лінії лікування інфекційних захворювань, тобто традиційно препарат амоксициліну або захищені препарати, амоксицилін, клавуналанат, бачите, досягає 22%, ізоніазид, нітрофурани, ну, які займають цю трійку найбільш частих причин ураження. Ну, а наступні за ними це, зараз ми не, в таку міру не використовуємо термін біологічно активні препарати або добавки, ну, будемо звати їх по-сучасному харчові добавки. Далі, серцево-судинні препарати, і трохи про них я сьогодні поговорю, розуміючи профіль вашої аудиторії. Препарати, що впливають на центральну нервову систему, вже фігурувала. І також, і тут зрозуміло, антинеопластичні агенти тут досить часто викликають ураження, так само, як і анальгетики. І переходячи, і такі, ну, кидаючи такі місточки від медикаментів до макроорганізму, до людського організму, зрозуміло, що дуже цікаво, що ми дивилися одночасно у два боки. І ось цей інший бік, що ж це за фактори, що супроводжують або стають фактором ризику розвитку медикаментозно індукованих уражень печінки. Подивіться, вони розподіляються на зовнішні та внутрішні. І зовнішні вони пов'язані з якимось іншими, зрозуміло, зовнішніми чинниками. Це застосування або прийом алкоголю. Одночасно дуже уважно тут ми маємо бути, коли збираємо, я буду казати нижче, медикаментозний анамнез, прийом декількох препаратів. І наявність реакції на препарат в анамнезі, тому завжди треба питати, чи не було, яка саме доза, тривалість застосування, спосіб введення препарату і особливості його фармакокінетики, динаміки та окрема імуногенність. А от внутрішні пов'язані вже зі станом самого організму, це перш за все жінки, вік понад 40 років, вагітність, ожиріння, кафексія і, зрозуміло, якщо ураження печінки, то наявність супутніх уражень печінки, а також органів, що сприяють іншим шляхам виведення медикаментів, тому нирок, а також серце. А далі фактори, пов'язані із пацієнтами, це вік, дивіться, 5 разів частіше серед пацієнтів старших за 70 років треба очікувати виникнення таких ефектів. А про жінок сказали, що дійсно вони є більш схильними,
і тут навіть позначені агенти, які більш стають причинами розвитку, але зараз про жінок ми будемо казати і особливі стани трохи далі. Далі, раса та, і от переходячи до того, вагітність. От саме вагітні жінки, особливо які мають гістоз, жировий гепатоз, колестаз вагітних, прийом контрацептивів в анамнезі та екстракорпоральне запліднення мають високий ризик виникнення таких несприятливих реакцій. І препарати, які більш винні у їх виникненні, це ми бачимо метилдопа, гідролазин і інші протимікробні препарати, серед яких на першому плані отут зазначено як тетрациклін. І цікаво, що і в постменопаузальному періоді жінки також більш піддаються виникненню медикаментозних уражень печінки за рахунок використання частого нестероїдних протизапальних препаратів. Серед молодих на першому місці стоїть парацетамол та аспірин, або, вибачте, ацетилсаліцилова кислота. Про парацетамол будемо говорити окремо. І похилого віку тут знову ж таки, повторюю, це нестероїдні протизапальні препарати, то проти туберкульозні, нітрофурани і антибактеріальні препарати. Далі, що ще є з важливих факторів, це діти з частими ускладненнями у вигляді передозування або невірних підборів дози, а наявність хронічних захворювань печінки і інших захворювань шлунково-кишкового тракту, а саме порожнистих органів. І тому що ми маємо певну статистику, що, наприклад, медикаментозні гепатити, вони розвиваються на фоні прийому медикаментів при наявних захворювань шлунково-кишкового тракту, дивіться, висока частота, тобто до 37%. І генетична схильність, яка керує усіма нашими реакціями, дійсно, вона буде сприяти певним аспектам біотрансформації медикаментів, особливо якщо вони піддаються останній у печінці, і більше воно надає схильність до холестетичних уражень. Далі, ще якісь фактори, що пов'язані з самим препаратом. Це його доза, це його ліпофільність і особливості метаболізму. Чітко, я вже торкнулася особливостей метаболізму, тобто те, як препарат біотрансформується, і перш за все це відбувається у печінці, також сьогодні ми подивимося на ці схеми. І також буває, цей метаболізм часто є нирковим, але отут дуже важливим, якщо метаболізм і виведення відбуваються через печінку. І як ви бачите, що медикаменти з більш ніж 50% печінковим метаболізмом і дозою більше ніж 50 мг на добу призводять до більш високого ризику гепатотоксичності. Далі, за останніми рекомендаціями, воно не нове, але воно дійсно зараз вже так окреслюється дуже чітко, що види реакції на медикаменти розподіляються на безпосередні та ідіосинкрастичні. І оцей гайдлайн 19-го року, він все ж таки більш присвячений безпосередньо. Що це за реакції? Це реакції, що пов'язані з дозою і є дозозалежними, дійсно їх можна передбачати якимось чином, і вони прописані, вони відомі, більш відомі, ніж ідіосинкрастичні, до яких ми розуміємо, що ми жодним чином, частіше за все, не готові, і вони є недозозалежними. Безпосередньо вони частіше використовуються, характеризуються швидким початком, що вимірюється годинами та або днями, передбачуваністю і дійсно тут у більшості хвороб. А ідіосинкрастичні, вони більш рідкісні, завжди неочікувані і можуть мати таку протяжність днів до тижнів. Далі, табличка, що демонструє оці два види безпосередніх та ідіосинкрастичних реакцій, де я поставила стрілочки на препарати, які є важливими для кардіологічної аудиторії. Тут фігурують статини, які відповідальні за два, подивіться, види реакцій гепатотоксичних, як безпосередні, які ми якось можемо прогнозувати, про які ми частіше за все з вами говоримо, маємо насторогу. І ідіосинкрастичні. І ацетаміноген я виділила червоним, зараз ми про них трошечки поговоримо. От приклад, ацетаміноген, який є найчастішою причиною гострих уражень печінки у світі.
І з цим стикнулися знову ж таки під час пандемії COVID-19, коли парацетамол, ми знаємо, рекомендувався для того, щоб знімати температуру, і ну, отримали певний додатковий досвід його гепатотоксичності. А відповідає він більше, ніж за 50 випадків усіх гострих уражень печінки. Тобто тут ми маємо бути пильними і розпитувати пацієнта. 50% випадків пов'язані з разовим передозуванням, 50% з прийомом декількох протягом декількох днів, 4-10 грамів на добу. А частка випадків може виникати і при менших дозах, наприклад, 2-4 грами на добу. А останні дані іспанського реєстру гепатотоксичності, переходимо до статинів, показують, що статини є найпоширенішим видом медикаментів, пов'язаних із хронічними ураженнями печінки. Парацетамол ми пам'ятаємо, що про гості більше йдеться. А безсимптом, чим воно характеризується ураження статинами? Все ж таки це безсимптомним підвищенням активності печінкових ферментів або трансаміназ вище, ніж в 3 рази, або вище, ніж 3 норми, яке може супроводжуватися клінікою, може не супроводжуватися, і часто зникає самостійно після зменшення дози і не пов'язані з гістологічними змінами з боку печінки. Сучасні дані свідчать про те, що терапія статинами є безпечною для певних категорій пацієнтів, до яких ми мали також такі сильні настороги, це неалкогольно-жирова хвороба печінки, і навіть може забезпечити більш ефективне лікування хворих із вірусними гепатитами, зниження ризику цирозу і гепатоцелюлярного карциному. Які саме статини? А от тут перелік з посиланням також на відповідне джерело. Аторвастатин, симвастатин більшою мірою, меншою мірою, флувастатин, правастатин та розовастатин. І прогноз для всіх статинів, ну, вважається після припинення їх прийому, як правило, сприятливим. А летальні випадки, що пов'язані із печінковими ускладненнями, спостерігалися лише у пацієнтів, які отримували, за даними дослідників, аторвастатин та симвастатин. Ну і також з чим це пов'язане? Дійсно, з цим метаболізмом, от я стрілочкою зараз показую, той стовпчик, що відповідає за метаболізм, переважно печінковий, чому саме воно пов'язане і виведенням печінкою, а меншою мерою, наприклад, тому розовостатин є більш сприятливим, тому що він має важкі шляхи виведення. Так, ну і тому, які ми маємо рекомендації, оцінки панелі функцій печінки перед початком терапії статинами при первинному спостереженні і спостереження за функцією печінки у хворих, що мають її ураження, є обов'язковим. Хоча ці пацієнти не мають більш високого ризику гепатотоксичності, про що я говорила вище. А тепер історія хвороби одного пацієнта, який має ім'я в даному разі Сергій, йому 28 років, поступив в інфекційне відділення Київської міської лікарні зі скаргами на загальну слабкість, біль в правому підреберні, гіркоту в роті та іктерус. Початок захворювання пов'язує саме з лікування двома антибіотиками, що він помітив в своїй скарги через декілька днів свербіж шкіри. А після відміни препаратів поступово декілька тижнів, як з'явилося, подивіться, тобто не під час, а після жовтяничне забарвлення. Ось його аналізи. А ми бачимо, що тут робилися печінкові проби з інтервалом там 5-7 днів. Ми бачимо 10 травня, далі 15 травня, 22 травня і 29. Тобто ми бачимо тенденцію до поступового зниження із дійсно високої активності, що вимірювалось там 1804 для РСТ при перших дослідженнях і навіть там 1060 для АЛТ перший і для 1060 для АСТ. Ну, також і збільшення білірубіну. На жаль, лужна фосфатаза – це чорне, це означає, що я не можу нічого прокоментувати, тому що ну, немає, не проводилося це дослідження. Що ще було цікавого серед його досліджень, які ще були нормальними?
це виключення вірусних гепатитів і наявність високого титру антинуклеарних антитіл 1 на 320, тобто більше, ніж у 3 рази. От про які діагноз слід думати, я буду такі зараз риторичні питання вам задавати для того, щоб ви додумали, поки я буду представляти далі нашу проблематику. І які види ушкодження печінки відмічаються у Сергії? Отут ви вже за нашими підручниками, такими студентськими, можемо вигадати і нагадати, які існують синдроми ураження печінки і оці види ушкодження, вони з цього витікають. Ну, за МКХ-10 він отримав діагноз токсичне ураження печінки з подальшим уточненням по клініко-морфологічних формах. Ну, це те, що вимагає від нас ця класифікація. А за морфологічним принципом, подивіться, як воно може класифікуватися, якщо ми маємо можливість виконати біопсію. Біопсії не є обов'язковими, я про це також буду говорити. Але можуть виникати будь-які ураження, тобто гострий некроз, гострий гепатит, хронічний гепатит, стеатоз, холестаз, грануломатоз, фіброз, судинні ураження та навіть пухлини. І за оці види реакцій відповідають різні медикаменти. Тому, якщо ми маємо відомості, ну, от, наприклад, холестатичне ураження, ми можемо діагностувати клініку лабораторно. І тому, ну, можемо знати, що певні препарати, ну, наприклад, ну, у нас Сергій їх не отримав. Виразний цитоліз, що ми бачимо за величезними активностями його трансаміназ, що ми можемо думати про або гострий некроз, або гострий гепатит, скоріше за все. І ще якісь інші ураження, про які ми зараз також будемо говорити. А тепер про причини ураження. Що ж відбувається? Так, це пов'язане з метаболізмом і з біотрансформацією у печінці, яких важливим є основною метою, ось цей слайд демонструє трансформацію переважно токсичної речовини завдяки його кон'югації і взаємодії з системою цитохрому П450 до нетоксичних, ті, що можуть виводитися далі з організму і бути вже знешкодженими, ну, під час їх виведення. Ось ми знову ж таки бачимо ці фази печінкової біотрансформації, де остання, третя є вже транспортна фаза, що відбувається завдяки виведенню жовчі з водорозчинними метаболітами. Для чого це? Для формування оцих нетоксичних гідрофільних сполучень з меншою молекулярною масою, які легко виводяться секреторними органами. До механізмів основними є прямий цитоліз, скоріше за все, він був у нашого пацієнта, не скоріше за все, точно ми бачимо це по аналізу, токсична дія метаболітів препаратів, імуноалергічне ураження і ідіосинкразія, яка є окремою проблемою. Щодо трошечки статинам, то тут є різні варіанти ураження, переважно, як ви бачите, гепатоцелюлярне ураження, меншою мірою холестетичне та змішане. А от, наприклад, аторвастатин, він відповідальний за більшою мірою за холестетичне або змішане ураження печінки. Далі, чому виникають, і ще є така серйозна проблема імуноалергічних уражень печінки, частково ми зараз торкнемося її з точки зору нашого пацієнта, але трошечки пізніше. Дійсно, імуноалергічні ураження печінки, вони відбуваються за так званою гоптеновою теорією або гіпотезою, із формуванням реактивних метаболітів, що необоротно зв'язується з клітинними білками, з утворенням оцих гаптенів. І саме в деяких випадках гаптени можуть індукувати розвиток аутоантитіл проти ферментів цитохрому П450, які так сильно важливі у біотрансформації медикаментів. Ну і торкаючись імуноалергічного ураження, тут також є два основних види маніфестації. Це за типом реакції гіперчутливості з терміном виникнення 1-6 тижнів. І тут клінічно є лихоманка, висипання, езонофілія, швидке ушкодження ураження печінки при повторних призначеннях медикаментів і медикаментозно індуковане аутоімунне пошкодження. От на тому я наголошую, тому, як ви пам'ятаєте, в ньому титр антинуклеарних антитіл був збільшений ніж в 3 рази.
із поступовим початком і наявністю антитіл, подібних до уражень, таких, як що виникають при аутоімунному гепатиті, наприклад. Ну, тобто, про який варіант думаємо нашого пацієнта, я вже вам так трошечки натякаю. Окремо ідіосінкразія – це дійсно дуже тяжкі реакції з височенним рівнем летальності, які на сьогоднішній день дорівнює за умов неможливості трансплантації печінки або застосування органозаміщуючих технологій аж 80%. Приходимо до діагностичних критеріїв. На що треба звертати? Прийом потенційно гепатотоксичних медикаментів протягом останніх 3 місяців, не вчора, не лише позавчора, а 3 місяців. Виключення зловживання алкоголем, виключення перенесеного гостровірусного гепатиту, на що в нашому разі з нашим пацієнтом і виконувалося ще в стаціонарі, відсутність серологічних критеріїв вірусних і аутоімунних гепатитів, тут у нас є питання, біохімічне підтвердження уражень печінки і гістологічне підтвердження в біоптатах, якщо вони виконуються. Основними критеріями прямих гепатотоксичних ефектів вони є на цьому слайді. І вони розподіляються на 3 види. Це цитолітичний із домінуванням підвищення трансаміназ, саме як нашого хворого АСТ більше ніж 5 норм, співвідношення АЛТ до лужної фосфатажі більше ніж 5, ЛДГ збільшення, а також сироватка заліза, феритини білірубін. Ну, зрозуміло, якщо б ми мали можливість виконувати і мати для наших хворих усі ці маркери, які є необхідними. Як ви бачите, в нашого хворого ми мали не весь спектр. Холестетичне домінування підвищення лужної фосфатази більше ніж 2 норм, співвідношення АЛТ до лужної фосфатази вже менше ніж 2, тут збільшується ГГТ, а також холестерин, білірубін, переважно пряма фракція. Ну і змішаний варіант, де можуть комбінуватися оці ознаки. І також далі одразу препарати, які відповідають більшою мірою за гепатоцелюлярне, холестетичне та змішане ураження у відповідності від вищого риску до нижчого. От мені захотілося показати вам стрілочкою амідарон, що може викликати будь-які ураження, але все ж таки не такий високий риск, але до того треба також бути готовим. У більшості хворих формуються гострі ураження, але у певної кількості пацієнтів до 20% може хронізуватися ураження, якщо ми спостерігаємо його, ці зміни, приблизно протягом 6 місяців після гострого ураження. І для нього характерний достатньо такий повільний перебіг і протягом 3 місяців після гострого ще в 40% пацієнтів спостерігаються змінені показники функціональної активності печінки, а через рік у 17%. До нашого хворого повертаємося за місяць. Ми бачимо, що нормальні у нього трансамінази, незначно підвищений рівень білірубіну загального та прямого, і якщо ми розуміємо, нас воно не так хвилює, а хворого завжди дуже сильно. Далі 12-й місяць, те ж саме, білірубін вже знижується ще більше, але все ж таки він виходить за межі норми. А от що дуже цікавим є, що титр антинуклеарних антитіл, він залишається таким високим, як і був. І що ще на що я звернула увагу і хотіла вам, тому я показувала вам цю можливість імуноалергічного компоненту, тому що все ж таки імуноглобулін І загальний, він підвищений аж до верхньої межі норми, і тому тут, можливо, є і цей компонент, який ми виключити не можемо у комбінації з аутоімунним, про який ви вже бачите. Далі 8-й місяць, майже все нормалізувалося, і лише білірубін прямий був підвищений. Це призначала не я, це нефротизація пацієнта, який кожного місяця хотів отримати свої, подивитися, нормальний результат. Тому критерії типів медикаментозних уражень печінки на цьому слайді, серед них, я ще раз повторююся, головним і основним, може більш частим, є гепатоцелюлярне пошкодження із високою активністю трансаміназ, холестетичне та змішане. Ще існує достатньо складне судинне ураження печінки, про яке ми сьогодні говорити не будемо. Ну, дійсно, повертаючися до хворого, а хронічний медикаментозний гепатит може імітувати аутоімунний гепатит, але ми не знайшли жодних інших маркерів ураження печінки. А
спостерігали певну персистенцію от цього показника антинуклеарні антитіла, на який коливався, ну, дійсно, більше ніж 3 норм. Наступне важливе питання, я сказала, що біопсію робити, ну, в принципі, від нас не очікується. І це дуже досить складно навіть гастроентерологу, перш за все, зробити далі ще її, щоб ретельно оглянули, тобто знайти відповідних морфологів. Але коли треба, коли діагноз неясний і, можливо, дів діагностики з аутоімунним гепатитом, після відміни, якщо гепатотропних препаратів, активність ферментів не знижується, а навпаки погіршується. Далі, якщо вони погіршуються, як ви бачите, протягом 1-3 місяців або не знижуються, а підозра на хронізацію і тривале застосування препаратів, що відповідає за фіброз, а саме, от в даному разі, використання метотрексату. Тому в програмі діагностики медикаментозних уражень печінки є прийом препаратів, часова залежність, скільки гепатит, про неї ви вже знаєте, клініко-лабораторні відповідні прояви, використання комбінації, тобто не один медикамент, а, наприклад, 2 та більше, як було у нашого пацієнта, наявність системних проявів, наприклад, лихоманка, висипка, езонофілія, виключення інших причин ураження печінки і, дуже важливо, покращення клінічної картини за 2-3 тижні, 1 місяць після того, як відміняється препарат. І про це ми говоримо, дуже просимо вас, шановний пацієнти, ми відміняємо, не робіть кожного дня аналізи, зробимо це через 3 тижні або краще за місяць і подивимося, яка у вас буде картина. Далі, після припинення надходження ймовірного агенту необхідно уникнути повторного впливу, тому навчаємо пацієнта записати цей препарат, запам'ятати на все життя, записати йому в карту, щоб воно його супроводжувало. В більшості випадків, до 90%, все ж таки відбувається спонтанне одужання, навіть без необхідності подальших лікувальних заходів. Ну, тут я не буду повторюватися, а ми підемо трохи далі. Принцип обов'язкової відміни медикаментів, коли ж все ж таки треба. Якщо активність трансаміназ збільшується більше, ніж 8 норм, там, ви пам'ятаєте, фігурувала наскільки, у критеріях. Далі, АЛТ чи АСТ більше, ніж 5 норм на протязі 2 тижнів. Далі, трансамінази більше, ніж 3 норм у комбінації з загальним білірубіном, підвищеним удвічі. І останній критерій в комбінації МНО вище, ніж 1,5. І остання комбінація трансамінази більше, ніж 3 норми, що супроводжується наростаючою слабкістю, нудотою, блювотою, болем в правому подреберні, напругою, лихоманкою, висипкою та або еозинофілією. Ну і подивимося вже на підходи до лікування. Наприклад, існують специфічні підходи до певних певні антидоти, до певних препаратів. От, наприклад, ацетамінофен лікується призначенням препаратів енацетилцистеїна або вальпроєва кислота препаратами карнітину. Підходячи до вимог до гепатопротекторів, або от навіть були такі вимоги виставлені до ідеального так званого гепатотропного препарату, вони достатньо давні. Ну, з чим вони пов'язані? Це уповільнення або припинення запальних реакцій, припинення фіброзоутворення, тому що більш будь-яка хронічна патологія печінки, вона призводить до фіброзу, а далі до цирозу або гепатоцелюлярної карциноми. Далі, природній метаболізм препарату і відсутність токсичності. Ну, в даному разі, на сьогоднішній день, ми маємо з усіх гепатотропних препаратів препарати урсодезоксихолєвої кислоти, в нашому разі препарат Урсонос, який дійсно має всі прекрасні властивості препаратів урсодезоксихолєвої кислоти, які дає можливість використовувати його при майже усіх захворюваннях печінки, оскільки має цитопротекторну дію, може використовуватися при гепатитах, цирозах і таке інше, при порушеннях гепатобіліарної системи. Ну і ось перед вами така гарна моделька, як саме препарати урсодезоксихолєвої кислоти
справляють свою гепатотропну дію. Тобто ось вона перед нами – цитопротекція з витісненням пула токсичних жовчних кислот, холеретична, якщо вона необхідна при інших станах, імуномодулююча, саме тут це важливо, тому що йде запалення, експресія на мембранах HLA, інгібіція викиду прозапальних цитокінів і антиапоптотична дія. Ну, препарат – це виробника, як ви бачите, закордонного виробника, виробляється вона переважно, страна виробництва Італія, з усіма документами, що дозволяє отримувати прекрасні результати лікування. А протипокази, вони абсолютно такі самі, як для будь-яких інших препаратів урсодезоксихолівої кислоти. А має свої переваги, оскільки дійсно має достатньо високу кількість діючої речовини з удобним дозуванням за наявності дози 150 та 300 міліграмів. І високотехнологічне виробництво самого препарату. І повертаючися до вимог до ідеального гепатопротектора, от саме препарати урсодезоксихолівої кислоти і урсаност, воно відповідає наявної імуномодулюючої, протизапальної, гепатопротекторної та антиапоптотичної дії. Особливо важливі акценти наголос, якщо є ще процес внутрішньопечінкового холестазу, тому ці препарати вони мають свою певну перевагу. Далі, важливі положення інших рекомендацій, що не існує доказів необхідності одночасного призначення декількох медикаментів для покращення ефективності лікування медикаментозних гепатитів. Тобто не треба багато, не треба одразу там 2, 3, 10, як ми це робимо, коли дуже нервуємо. Тобто не рекомендується призначати комбінації. Немає доказів ефективності гепатопротекторів у попередженні, у профілактиці медикаментозних уражень, наприклад, навіть при лікуванні туберкульозу або хіміотерапії. Інші препарати, про які я вже казала, N-ацетилцистеїн, що має антирадикальну дію, ну, в Китаї, наприклад, використовують для лікування ранніх стадій гострих уражень печінки. Ми можемо також користуватися. І в США використовують, я вже казала, як антидот для лікування отруєнь парацетамолом. Глюкокортикоїди, коли? Не усім. Не усім, коли ми нервуємо. Глюкокортикоїди тоді, коли лікуємо тяжкі випадки медикаментозних уражень печінки та за наявності гіперчутливості або аутоімунності. Інші препарати, інші групи гепатотропних, що прописуються у гайдлайнах, от, наприклад, азіатські, це на першому місці, знову ж таки, урсодезоксихолівна кислота, далі препарати адеметіоніну, і такі характерні для азіатських країн, це препарати біциклолу або гліцерезинової кислоти, там вони мають величезний досвід. Трансплантація печінки для нас проблемне питання, але дійсно, те, яке необхідно розглядати хворим із тяжким, гострим або підгострим ураженням печінки, що супроводжується енцефалопатією, тяжким ураженням коагуляції та підкомпенсованому цирозі печінки. І наостанок, хочу знову ж таки зробити наголос, що ураження печінки медикаментозні або токсичні є поліморфними. Вони можуть охоплювати будь-які структури морфологічні цього органу. І тому необхідні певні знання та готовність лікаря до діагностики та до призначення лікування, серед яких головним підходом є відміна препарату і дуже важливим, знову ж таки наголошую, необхідність одночасного призначення декількох медикаментів, вона не доказова, тобто не треба цього робити. Дякую вам за увагу.